Ну і далі будемо говорити про ціни. Так, сьогодні і не тільки ціни. Так, ми взагалі поговоримо про свіжі овочі, тому що зараз сезон, вже дуже хочеться вітамін, якби це, він вже довкола літає. Фрукти, овочі ростуть, розквітають. І сьогодні до нашої студії завітав дуже цікавий та інформативний, я б сказала, гость Дмитро Крошка, голова Української асоціації аграрного експорту. І ми поговоримо про свіжі овочі, на їх ціни і взагалі чим може зараз похизуватися Україна. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Ми раді вітати вас у нашій студії. І, знаєте, давайте розпочнемо з того, що зараз у нас вже готове для того, щоб можна було вживати на українському ринку. В Україні росте дуже багато і овочів, і фруктів, і ягід, які традиційними є для всіх наших споживачів, яких, до речі, дуже мало в інших країнах світу. І ця палітра асортименту, вона надзвичайно така яскрава, вона, я б навіть сказав, шикарна. Тому українці, вони можуть точно пишатися своєю батьківщиною і розуміють, що вони є навіть краще харчуються, ніж арабські шейхи. Клас. Ну давайте так, є в нас багато чого. От що з оцього всього різноманіття ми експортуємо, наприклад, за кордон? Дивіться, в Україні багато чого вирощується, але, звичайно, не все експортується. Є традиційні ринки, є традиційний асортимент, який може нормально, без втрати якості, транспортуватися до інших країн. Останні, мабуть, років 5 ми дуже активно почали експортувати свіжі фрукти переважно. Основним фруктом, який експортується, це яблуко. Минулого року активно був розпочатий експорт української лохини. Так, її дуже багато в Україні вирощують. Вона така популярна дуже культура, популярна ягода. Але тільки минулого року українські виробники змогли вжити необхідних заходів для того, щоб забезпечувати її транспортабельність до далеко за кордон. І я вам скажу так, це не сусідня Польща або Білорусь, а це такі країни, як Сінгапур, Гонконг, Малайзія, куди вперше українські ягоди потрапили. І я думаю, що цього року подивимось, звичайно, на погоду. Ми бачимо, яка весна сьогодні, яке літо. І, звичайно, подивимося, який буде урожай, яка буде його якість, тому що дощі, волога, ну, все дійсно впливає дуже сильно на якість. До речі, от навіть коли їдеш кудись за кордон, особливо якщо це якісь там країни Азії, ти дивишся там манго, копійки коштує, українське яблуко, і там ціник просто злітає. Так само можна паралель провести, наприклад, з томатами, або українські і турецькі, або з картоплею єгипетською і українською. Абсолютно аналогічна ситуація. Тому що що на це впливає? Що впливає на ціни? На ціни, в першу чергу, впливає сезонність. Тому що тоді, коли єгиптяни збирають вже комбайнами цю молоду картоплю, в Україні вона тільки в парниках, в дуже обмеженому обсязі, і, звичайно, вона є, знаєте, так, от я, наприклад, як споживач, цікаво прийти в магазин і спробувати саме українську. Да? Але ти розумієш, що не кожен українець може дозволити собі українське вже навіть сьогодні. Тобто навіть дешевше. Але з часом з Єгипту в певний момент, в певний проміжок часу. Звичайно, тоді, коли в Херсонській, наприклад, області або в Житомирській області вже розпочинається загальна така збиральна кампанія, то, звісно, українська продукція, вона суттєво відрізняється за вартістю, максимально доступною стає, тому що все ж таки Україна є аграрною країною. І ми вирощуємо дуже багато різних і фруктів, і овочів. Ви знаєте, так само мені цікаво зрозуміти, наших глядачів 100% також цікавиться запитання, в тому плані, українська продукція, вона експортується за кордон, чи ми можемо ми визначити топ-3 або топ-5 країн, куди це відбувається найбільше? І так само в Україну, які країни більше експортують? Ось топ-5-ку таку можемо визначити? Так, звичайно, є безумовно лідери, куди ми експортуємо, давайте так, одразу розставлю крапки над «і», тому що овочі з України майже не експортуються. Угу. Майже всі овочі з'їдається в Україні. Експортуються фрукти і ягоди в такій досить великій кількості. І основним напрямком, основним продуктом, який експортується, є яблуко. Куди ми експортуємо? Тут, можливо, знаєте,
Я би не казав про якісь конкретні країни, я б скоріше виділив би регіони. Тому що найбільший експорт з України – це Європейський Союз, безумовний лідер. Тому що із впровадженням угоди про вільну торгівлю були вирівнені мита, були вирівнені умови торгівлі, що дійсно спростило для українських виробників доступ до європейського ринку. А ми дуже багато експортуємо до Перської затоки. А Україна дійсно, тому що країни Перської затоки – це такі як Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Кувейт, Катар, Бахрейн, інші, вони є нетоімпортерами. Там майже нічого не росте, окрім нафти і якихось садових квітів тепличних, а фрукти і ягоди, звичайно, вони постійно користуються попитом, тому що то є мусульманські країни, вони багато споживають свіжої продукції. І туди ми дуже багато експортуємо. Як щось навпаки. Скажу, і наостанок, куди ми експортуємо, знаєте, тут скажу не куди ми більше експортуємо, третє місце, да? А нові ринки. Ми на рівні держави, керівництво держави, керівництво Міністерства іноземних справ дуже багато уваги приділяє останнім часом ринку Африки. Африка – це дуже великий континент з дуже великою кількістю людей. Це не тільки пустеля, яку ми бачимо, жовта Африка на мапі світу, а там багато і вирощується різної продукції. І от саме останнім часом дуже багато фруктів почали експортуватися в Африку. І я вважаю, що це дуже велике відкриття, тому що тільки за минулий рік у нас є експортери, які відкрили 8 нових країн. 8 нових країн, коли не експортувалися. Африканці не знали, що таке українське яблуко. Ви кажете про Єгипет, вони там думають, що це українське, можливо. Але багато африканців саме вперше, саме минулого сезону споштували українські фрукти. Отака ситуація. Хто імпортером? Імпортери традиційні. Китай, той самий Євросоюз, який дуже великий виробник є. І, звичайно, дуже багато продукції йде з Єгипту, з Туреччини. Тобто ці традиційні ринки, які, звичайно, впливають і на цінову кон'юнктуру, і на доступ українців до фруктів і ягід, і овочів. Звичайно, вони є традиційними, і на це ще раз підкреслюю, що на це впливає саме сезонність. Тому що от саме от кілька тижнів сезонності вони будуть регулювати доступ споживачів до відповідної продукції. Наприклад, хочу такий акцент зробити на абрикосі. Щоб ви розуміли, в Україні вже кілька років ми не їмо українських абрикосів за рахунок того, що або весною все вимерзло, або град пройшов, або бджоли не політали, або ще якісь негаразди. Дійсно, в промисловому масштабі дуже важко вирости абрикос і сьогодні в українських умовах. Постійно щось з ним трапляється, майже кожного року. І традиційно Україна імпортує абрикос з Іспанії, з Греції, з Італії, з інших країн. І знаєте, я цього року, от ми бачили, в нас не було морозів цього року, і я приїжджаю десь на початку травня до одного з виробників, у Чернівецькій, до речі, області. Він каже, знаєте, Дмитро, кілька років в мене росте там кілька гектарів абрикосів, і я тільки цього року їх вперше побачив на дереві, тому що ніколи того не бачив, да, дійсно. Тому я думаю, що цей рік, я тут вже кілька разів повторював в цьому році, що ми настільки звикли до якихось негараздів, спринг погоди, що ми вже, ну, для нас то нормально, що нас тіпає постійно, то вліво, то вправо. Ми вже загартовані, це точно. А саме цього року є досить нормальна зима, нормальна весна, і все запліднилося, скажімо так. Звичайно, що є ситуації, які впливають на доступність, це дощі. Сьогодні це дощі, весна трошки затягнулася. Ми вже бачимо літо, да, але насправді наче весна. Це квітне, вчора навіть над дахом в мене літали хрущі ще досі. А вже середина червня, розумієте? Тому дійсно, це є
показником. І тут, наприклад, вже почали продавати з кінця травня ранню черешню, але це така унікальна сьогодні пропозиція, що її дійсно дуже мало. Ось це весь цей тиждень йдуть дощі, і черешня висить, і просто не можуть зібрати, тому що йдуть дощі. Та більше того, пішли дощі, і навіть гриби вже почали рости. Гриби, так, да, я теж побачив, що збирають і білі, і будь-які інші. От якщо врахувати ці всі навіть погодні там чинники, там дощ, сонце і так далі, можливо, якось там зможете спрогнозувати урожай там тих самих овочів? Так, да, знаєте, от я думаю, що моя думка наступна, що от саме така ситуація із весною, то що вона трошки затяглася, із опадами, які є на сьогоднішній день, це найбільше вплине на доступ споживача до ранніх сортів, до ранніх черешень, до ранньої суниці, до всієї ранньої палітри фруктів і ягід. Але традиційно найбільший обсяг – це є середньостиглі і пізньостиглі сорти. Тобто ті, які збираються у липні, ті, які збираються у серпні і далі. І якщо так за прогнозами гідрометцентру ми бачимо, що в принципі літо має бути нормальним, а вчора я побачив прогноз, що посухи в цьому році точно не буде, а вологи абсолютно достатньо. І головне, щоб була погода, що головне, щоб не було дуже великих перепадів температури, тому що це є град, є такий дуже серйозний ризик. Але я сподіваюся, і я вважаю, що липень, серпень ми точно будемо куштувати все. Тому що вся продукція, вона буде дуже широкий асортимент в Україні, а вона просто трошки сунула за рахунок дощів у періоді збирання, тому що воно довше квітне. Я не просто так сказав про хрущів. Вона досі квітне, вона досі десь ще зав'язується щось, тому що десь на 2-3 тижні змінюється сьогодні, трошки пізніше буде відбуватися збирання традиційних для України фруктів і ягід. Знаєте, зараз також хочеться зрозуміти, чого очікувати нам і українцям стосовно цін. Так. Порівнюючи з минулим роком на імпортний товар в Україну, ціни зросли чи впали? Що у нас? Як у нас? Дивіться, в Україні ціни зросли. Угу. Причому на всю продукцію, не тільки імпортну, а й на українську. Чому зросли? Тому що є досить багато чинників, це, зокрема, і пандемія, зокрема, це погода, зокрема, це здорожчання енергоресурсів. Ну, тобто є багато об'єктивних факторів, які впливають. А наскільки зросли ціни в Україні? Порівняно, от ми порівняли з минулим роком, десь на 10-20 навіть відсотків. Це досить багато, але не на всю продукцію. Тобто є культури, які збереглися в ціні, це, наприклад, огірки, да, порівняно з минулим роком. А є культури, які навіть зменшилися в ціні, це, наприклад, болгарський перець. Тобто це дійсно така ситуація існує, але по більшості продукції, звичайно, це ми бачимо зростання. На що це ще впливає? Що на це ще впливає? Ще раз підкреслю, ключовий фактор – то є пандемія. Тому що все ж таки це міжнародна торгівля, що імпортується в Україну, да, як люди споживаються. Закриваються бари, кафе, ресторани. І минулого року дуже такі, коли от почали вводити обмежувальні заходи по всьому світу, і Україна не була виключенням. Звичайно, то є перший був такий шок, а що далі робити? Багато ресторани закриваються, канали збуту зменшуються, і, звичайно, імпортери, зокрема, вони, скажімо так, дуже обережно почали ставитися до замовлень. І так, це вплинуло на те, що обсяг імпорту він почав скорочуватися. Хоча потім ми побачили, що попит, він все ж таки існує. І глобальна торгівля, як фруктами і овочами, в усьому світі, вона, щоб ви розуміли, за 20-й рік зросла. Зросла в обсягах. То є незначне зростання, там 2-3%, але, щоб ви розуміли, 2-3%, то 4-5 мільярдів доларів, розумієте? Тобто це досить багато. І ми бачимо, наприклад, що ще впливало на доступність споживачів до традиційних в Україні фруктів, наприклад, яблуко я можу прокоментувати, тому що
саме пандемія вона вплинула на те, і зміни в попиті у імпортерів і у експортерів вони вплинули на те, що сам виробник почав просто притримувати. Да? Тобто, от, дуже нетипова ситуація, ще раз повторю, з яблуком, тому що ми бачимо середину червня досить багато яблука, що в сховищах саме українського. Тобто, якщо в минулому році українське яблуко закінчилося десь у березні, просто не існувало вже. Навіть нема було що імпортувати, особливо там в червні. То, звичайно, сьогодні воно є. Але все ж таки літо, і ми бачимо, що з'являються нові фрукти, нові ягоди. Буквально нещодавно я скуштував вже жимолость першу від промислових виробників. Да, і я, як споживач, звичайно, я впевнений, що більшість споживачів думає так само, що вони приходять в магазин і думають, а що б таке новенького сьогодні? Да, ми бачимо. Заходимо в мережу, особливо на ці свіжі ряди, які підсвічуються софітами, а воно все є таке яскраве, як веселка. Як веселка, да, там і блакитне, і синє, і червоне, і жовте, яке хочеш. Звичайно, дуже великий вибір. Це, до речі, досить сильно впливає на цитрусові, тому що, ну, що я буду купувати? Банан, апельсин або суничку, ну, молоденьку. Звичайно, в першу чергу суничку. Так само, як я недавно сам купив персик, да? Лежить яблучко, лежить бананчик, але я бачу персик. Він дорожче там на 10 гривень чи на 20, да? Але ну, так хочеться організм саме персик. Організм потребує. Організм потребує, звичайно. Будь-яка людина, вона в першу чергу творча. До речі, останнім часом так... І в Україні також змінилася культура споживання. Так. Тобто, якщо раніше ми варили компоти, закручували в банки огірки, помідори, варили джеми, зараз і корисно, і навіть модно їсти все свіже. Як взагалі ринок адаптовується до цього? Ну, звичайно, то є попит. Звичайно, то є попит. Абсолютно ви правильно кажете. І пандемія так само, ще раз, це страшне слово повторю, вибачаюсь. Сподіваюсь, більше не буду, але вона також впливає. Ми хочемо куштувати. Я сам хворів на корону, і мені лікар каже, Дмитро, треба пити вітаміни. Каже, окей, які? Він каже, тільки не купуй в таблетках. Каже, візьми смородинки мороженою, да, там, зроби морс, зроби ще щось. Там є найкращі вітаміни, і, будь ласка, вживай їх. Тому так і робив. І це, я думаю, лікар казав не тільки мені, і не один лікар, а взагалі. Ми всі розуміємо, що свіже, справжнє, воно містить більше вітамінів, більш корисно, більш смачне. І, звичайно, це впливало на настрої споживачів. Дійсно, ми фіксуємо, що сьогодні, наприклад, дуже багато морозиться продукції. Ринок дійсно адаптується, він бачить, що є попит на це. А є, зокрема, і держава теж це побачила, тому що виробники звертаються, асоціація звертається до державних органів, кажуть, що нам потрібна підтримка тут, ми бачимо там перспективи тут. Звичайно, є, створюються державні програми, які фінансують якісь там потужності по зберіганню, по сортуванню, по заморозці. І заморожені продукти сьогодні, ну, мабуть, ну, один з найбільших попиту користуються, тому що ти завжди можеш його приготувати вдома, і компот або свіжий з'їсти. Сьогодні все ж таки, це раніше ми при Радянському Союзі ще куштували тільки компот зимою і все. А сьогодні ти можеш з морозилки достати ягод, взяти морозиво собі або сирочок, зробити собі, не знаю, якийсь десерт, да, і буде дуже смачно, корисно, і ти завжди можеш його скуштувати. І, знаєте? І головне, доступно, перепрошую. Ага. Ну, доступно, це прекрасно. І все ж таки хочеться поговорити про новинки на завершення, про доступність, а про те, що ми розуміємо, поживач змінює свої смакові, якби, вподобання. Які, наприклад, зараз такі питання для аграрної промисловості. Що зараз новеньке хочуть експортувати та імпортувати в Україні? Тобто, що змінюється на цьому ринку, щоб, наприклад, зараз нас подивилися аграрії і зрозуміли, так, все, відкриваємо ще один бізнес, тепер засіємо там поле кукурудзою, умовно кажучи. О, знаєте, це дуже небезпечно, тому що якраз от українське, я мабуть, не буду саме так казати, тому що то, щоб мене потім не лінчували хтось десь. Не знайшли. Тому що да, дійсно, тренди існують. Були тренди колись з малиною, були тренди колись з обліпихою, а потім зараз тренд зі спаржею. Ну, тобто ми все це бачимо, але, знаєте, тут дійсно я вважаю, що дуже продумано має виробник підходити до вибору, якою культурою займатися.
Тому що у світі все ж таки більше за все цінується стабільність. Якщо виробник готовий до того, щоб він був стабільний, він в результаті, в балансі своєму, він побачить більше прибутку. Тому що в нього не буде тої амплітуди, він завжди буде рівний, він буде кредитуватися, він буде займатися якісно бізнесом. А, звичайно, новинками треба експериментувати. А що такого в Україні почали, ну, не знаю. Я думаю, що от якраз цей тренд на стабільність, я думаю, що багато хто побачив. Тому що час з експериментами, він був на експерименти, от як я вже сказав. Да? От, наприклад, жимолость та сама, багато хто її садив, потім викручовував, та сама малина, садив, викручовував, тому що ну, то є витрати. І іноді це не рентабельно просто з таким стає. Сьогодні, мабуть, більше тренд, знаєте що, не настільки на культури, скільки на сорти. Тобто людина вже, яка там кілька років займається вирощуванням якоїсь культури, він сьогодні дивиться, а як покращити мені, да, от вирощування саме цієї культури. То, щоб більше заробляти. Не займатися експериментами, там, а давайте замість цибулі посадимо там моркву, наприклад, чи буряк, будемо цим займатися. Думаю, що це тут більш-менш стабільно, але а давайте ми краще посадимо ну, такі сорти цибулі, да, чи такі сорти моркви. От я скажу, що зараз, наприклад, дуже от ви звернули мабуть увагу минулого року, а як продавалися кавуни? Ви знаєте, не пам'ятаю вже, тому що була пандемія, сьогодні... цей період ми якось дуже пропустили. До минулого року переважно ми приходили до купи кавунів і брали найкращий, який захотіли. Да? Вони всі були майже однакові, там два, там один смугастий, другий там чорний і третій ракета. А сьогодні, от минулого року, це почався такий тренд. Ми приходимо в супермаркет і дивимося, а лежить там умовно 10 кавунів, всі смугасті, але той так називається, той так називається, той так називається. І це є дійсно такий тренд, я бачу, що він дуже активно почав розвиватися цього року. Зокрема, це інвестиції, це роблять компанії, які займаються насінням. То вони просувають свою продукцію, своє насіння, воно захищене інтелектуальною власністю. І виробник вже мусить десь підлаштовуватися, і він починає так продавати. А виробник насіння, він же каже, друже, ти от посадиш таку насінину, да, і в тебе виросте от такий кавун, наприклад, да, він буде такий в тебе крутий. І сьогодні ми можемо побачити там на оптовому ринку прайс по кавунам, і ти вже не обираєш там три із трьох видів, да? Ти дивишся, ага, з кісточкою, без кісточки, смужка широка, смужка коротка, а там помаранчевий, червоний, рожевий, і там вже дуже багатий асортимент. Тому оце, мабуть, той тренд, який ми будемо спостерігати навіть не тільки цього року. Звичайно, є клімат змінюється, є новинки, там, наприклад, горіх у мигдалі. Він ніколи так активно не розвивався, як останніми роками. Я бачу ідеї, чую, точніше, ідеї, що можливо посадити оливку десь на півдні України. Розумієте? Тобто, ну, це на рівні ідей, тобто, тому що змінюється клімат дуже спекотно, особливо на півдні. І, звичайно, люди задумуються до того, що чому як спаржа, да, колись з'явилася. Ми колись хтось вирощував спаржу, ніхто її не вирощував. Буквально там, буквально там за 1-2 роки бац, і всі вирощують спаржу. Вона дуже доступна. Будь ласка, це так вже само. Я пам'ятаю, як і руколу, так ми її раніше купували. Зараз так можна на городі в себе посадити там чи в столиці, так, і вона так росте. Тобто, оці новинки вони існують, але ж це салат рукола, так? А спаржа то є овоч, то є квасоль, сказати. Тому, звичайно, от в цьому сегменті будуть розвиватися і самі виробники, але знаєте, хто від цього виграє? Від цього виграє споживач, тому що він, як людина, цар природи, так споживач буде володарем овочів і фруктів. Але знову ж таки, кавуни
плюси є велике різноманіття, мінуси, це ж треба їх всіх попробувати, щоб визначити, який, це, знаєте, який як, до душі. Як є пісня «Солодка кара», да? І ти там 10 видів, і так, сьогодні в мене цей, потім цей, і потім резюме, що було найсолодше, найсмачніше і так далі. Да, і що ми залишимо на наступний рік? Ну що ж, ми сьогодні в студії поговорили про новинки, взагалі, які нас чекають цього сезону, поговорили про ціни експорту та імпорту. Тепер знаємо, що на прилавках точно наше, а що все ж таки нам завезли. Дякуємо вам. Дмитро Крошка був з нами сьогодні, ми говорили на тему свіжих овочів, і ми продовжимо наш ранковий ефір. Ну що ж, ми сьогодні про нерухомість говорили, про красу говорили, про сезонні овочі говорили, та ще й поспівали, і все це на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Якщо вам подобається відео, обов'язково натискайте свої вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Ну і, звичайно, якщо воно вам сподобалось, поширюйте у своїх соцмережах, тому що нам буде, ну, дуже приємно. We'll be right back.